Комітет вважає, що дотримання та захист прав дитини мають стати головним пріоритетом української держави. Забезпечуючи належний розвиток кожної дитини, ми створюємо майбутнє нашої держави. Верховна Рада України приділяє велику увагу захисту прав дитини і хочу окремо подякувати Голові Верховної Ради за підтримку законопроєктів, які стосуються дітей. Просимо поставити на цей тиждень законопроєкт під реєстраційним номером 6063-Д, який стосується захисту прав дітей, особливо незахищених категорій. Хотів би також подякувати керівництву Верховної Ради за включення до порядку денного пленарного засідання на середу 6 червня законопроєктів про меценатство у фізичній культурі і спорті, реєстраційні номери 6770 та 6770-1. Однак хочу привернути увагу, шановні колеги, що ці законопроекти мають розглядатися у залі Верховної Ради України разом з проектами законів про внесення змін до Податкового та Митного кодексу України. Реєстраційні номери 6771, 6772, 7015, якими передбачено пільги для меценатів у спорті.